Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 70 дітей з Тернопільщини повернулися з відпочинку в селищі Славському Львівської області. Батьки цих дітей – учасники російсько-української війни. Про це розповів організатор поїздки Василь Кунько. За його словами, діти відпочивали в Славському 9 днів. Зустрічала їх наша знімальна група. На годиннику 15:15 за моєю спиною діти учасників російсько-української війни з Тернопільщини, які приїхали щойно з відпочинку зі селища Славського. Павло Глиняний – син учасника російсько-української війни. Каже, під час поїздки виграв ноутбук. Я спочатку думав, що я не виграю нічого, а потім була на наступний день, коли був перший день, то я почав допомагати учасникам, коли вже вони не могли робити. Нашу команду додали 4 бали, і так за то і мені подарували ноутбук. Батько Віталія Лопацького загинув в російсько-українській війні. Хлопець навчається в Тернопільському коледжі з підвищеною військовою та фізичною підготовкою в Збаражі. Зустрічає свою сестру Вікторію. Чекав, сумував, знаю, що були на горах, спілкувався з нею, казав, що там було досить весело. Дуже радий, що вона мала можливість відпочити, це дуже добре. Наталія Павлишин з сином Матвієм відпочивала в Славському. Її чоловік Роман Павлишин – учасник російсько-української війни та волонтер. Ми їздили на квадроциклах, каталися на коничах, піднімалися на гору Захарлевку, ходили по горах, по скалах, дивилися на річки. В цілому все було дуже гарно. Організатор поїздки Василь Кунько розповів, що загальна вартість відпочинку дітей – близько 300 тисяч гривень. Оплатили поїздку волонтери та підприємці. Їздили на екскурсії Тустань під камінь, потім їздили в Трускавец. Діти купалися в басейнах, в саунах. Діти були розділені на команди, і кожна команда вибирала або в той номінації участі в конкурсі, або в інакшій – лідера. Вирушили діти 15 жовтня. Тоді з Тернополя на відпочинок поїхали 50 дітей. Ще 20 забрали в селі Озерне Зборівського району, каже Василь Кунько. За його словами, також на відпочинку побували 5 учасників російсько-української війни. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поїздку організували волонтери громадської організації «Схід і Захід Єдині». За 5 років члени цієї організації відправили на відпочинок 5940 дітей, батьки яких загинули в російсько-українській війні. Громадська організація «Схід та Захід Єдині» заснована у 2014 році, розповів Василь Кунько. За його словами, її члени також займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у війні на Сході України. Олег Клименко у Тернополі презентував історичний роман «Хроніку Пальпація». Він видав першу книжку трилогії «Вирівнювання Збруча». За словами автора, під час написання роману працював з документами в обласних архівах, в архівах СБУ та бібліотеках Тернопільщини та Київщини. На презентації побувала наша знімальна група. Ми знаходимося у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. 15-та година. У ці хвилини розпочинається репрезентація історичного роману «Хроніки Пальпація». Це є частина трилогії «Вирівнювання Збруча» Олега Клименка. У цій книзі розповідається про протистояння польської та радянської розвиток напередодні та на початку Другої світової війни. На обкладинці книжки зображені постаті, про які йдеться у виданні, каже Олег Клименко. Це голова НКВС Лаврентій Берія та керівник другого відділу Генерального штабу Юзеф Смолинський. Зворотня сторона показує, оцей польський банк, і тут золотовалютні резерви в його сховищі. Тобто події в цій книзі будуть зв'язані в основному з періодом Другої світової війни, а саме евакуацією польського банку на територію Румунії. Якраз ця евакуація проходила і по нашій території. І як в процесі цієї евакуації відбувалося те протиборство на конкретних історичних фактах. Олег Клименко розповів, чому трилогія називається «Вирівнювання Збруча». Саме термін «вирівнювання» – це називається, іншими словами, комунізація Західної України. Вирівнювання стандартів життя політичного, економічного Західної України з східними співвітчизниками. А іншими словами – це комунізація. Це тернополянка Ірина Тройчак. Каже, цікавиться історією України, тому прийшла на презентацію книжки, щоб більше дізнатися про події Другої світової війни. Це актуально в наш час знати історію нашу. Без історії нема майбутнього. Мусимо знати. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Друга частина трилогії «Вирівнювання Збруча» називатиметься «Кво Вадіс Вадіс», каже Олег Клименко. Вадіс – це прізвище начальника НКВС в Тернопільській області у 1939 році. Ця частина ще не написана. Третя частина трилогії матиме назву «Меч Германаріха». Вона буде присвячена подіям під час Другої світової війни на Кременеччині. Цю частину автор уже готує до видання. Олег Клименко – тернополянин, історик та прозаїк. Також є автором роману «Хроніки «Там за Збручем» 1939-1941. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.